Дитячі садки в Бородіно та Іллінці і спортивні комплекси в Ананьєві та Захар'ївці – це чотири об'єкти, які за програмою «Велике будівництво» наразі реалізуються на Одещині. Однак рік ще не закінчився, не всі об'єкти добудовані, а керівництво облдержадміністрації вже має план президентської програми на 2022 рік. Так зараз відбувається формування проєктів. Із 16 запланованих 10 вже пройшли проєктно-кошторисну документацію та експертизу, а 6 отримали погодження Міністерства регіонального розвитку України. Проте голова Одеської облдержадміністрації запевняє, що цьогоріч не допустить помилок минулого року. Відмінність від, скажімо, проєктів 2020 року, які ми реалізували у 2021, значна. Бо, по-перше, якість проєктно-кошторисної документації, експертизи, і практично ми вже сьогодні можемо виходити на тендер. Бо якщо в 2020 році була дуже неякісна проєктно-кошторисна документація, експертиза, нам приходилось, скажімо так, в ручному режимі коригування проводити, і це затримувало темпи і терміни реалізації.